що це за пристрій? Я думаю, що це для того, щоб... ну, це кришка кастрюлі якоїсь. Ну, може, така кастрюля зроблена для того, щоб... ну, а вона не відкривається просто так, якщо підняти. А треба покрутити і потім підняти. Я думаю, це пластинка від старого радіо. Ложиш от эту как ручку, ставишь, и музыка играет. Для спорта на него ногу положишь и можешь крутиться. Женщина крутится на нем, чтобы похудеть. Похоже на какую-то старую-старую пластинку. Или можно еще сделать из него летающую тарелку для куклы. Я думаю, что это можно использовать под... Какая-то статуэтка, внизу магнитик. Можно примагнитить к вот этому железному кружочку, и вот она будет стоять. Еще раскрутить, то она будет крутиться. Это вещь для спорта, которой становишься и крутишься, чтобы уравновесить баланс. Это, я не знаю, как называется, но это вообще для ног. Оно очень... Я не знаю, что это вообще, но помню, что оно для... с ногами. Я вроде знал, но забыл. А, надо на одной ноге. Это как бы развивать твою гибкость и равновесие. Ну, это можно использовать как тарелку для какой-то там фруктов. Можно так покрутить, вот так, выбрать любой фрукт, что ты хочешь. Можно как использовать как для каких-то маленьких игрушек, качельку. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси, пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійно-педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.